скільки років вашим дітям? Двоїм близнюшкам 6 год, старшій 14, середньому 13. А ви 97-го року народження, не що? Це в якому році у вас дитина появилася? Дуже рано. Ось так українці жартома реагують на чергову ініціативу нардепа від «Слуги народу» Сергія Гривка. Раніше він подав на розгляд Верховної Ради проєкт закону про запровадження так званого демографічного збору. Гривко пропонував вираховувати до 1,5% із усіх грошових переказів українців віком від 21 до 58 років, які не мають дітей зовсім або ж мають 1-2 дитини. Зазначимо, що сам же Сергій Гривко, згідно з даними в його декларації, сім'ї та дітей немає. За задумом «Слуги народу», таке ноу-хау мало би позитивно вплинути на демографічну ситуацію в країні. Така ініціатива депутата Гривка обурила українців. Вони назвали цю ідею совком головного мозку. Ох же ж і дебіли керують в нас в країні. Що мали виплати підняти, то вони податки вводять. Нонсенс. Це перемога. Назад в СРСР, бо ні Європа, ні НАТО нам не світять. Може, вже законопроект зроблять, щоб ввести абонплату за кисень? Новий законопроєкт також став поштовхом і для створення чергової добірки мемів. Законопроєкт про демографічний збір розкритикували і колеги нардепа. Так, одразу. Ніякі демографічні податки ніхто вводити не збирається. Ніколи не буде. Сприймайте просто як чергову ідею. Ну хоча б це було швидко. Закон автор відкликає, написав нардеп Ярослав Железняк. Після хвилі критики і сам Гривко опублікував інформацію, що вирішив відкликати закон та попросив вибачення в українців. Ціную, хто висловився аргументовано, і вибачаюсь перед тими, у кого цей законопроект визвав негатив, хоча досвід такий був у світі і приносив ефективність, зауважив народний обранець. Цікаво, що це не перша скандальна ініціатива Гривка. Зокрема, у 2023 році він пропонував ввести реєстр магів, тарологів і нумерологів. Ба більше, за його задумом, вони б мали право легально навчати українців і платити податки. Нардеп стверджував, мовляв, на розробку такого проєкту закону його вмовили друзі, які нібито самі є представниками езотеричної галузі. Окрім того, Сергій Гривко також пропонував зменшити ув'язненим термін позбавлення волі за читання книг. Він стверджував, що це також сприятиме виправленню і ресоціалізації засуджених. Ще одним проєктом закону він пропонував дозволити в'язням виробляти електроенергію, крутячи педалі велосипедів. Також Сергій Гривко був співініціатором дуже скандального законопроєкту, яким депутати у розпал повномасштабної війни хотіли надати право командирам військових частин страчувати військовослужбовців за невиконання наказів. Експерти назвали таку депутатську ініціативу спробою відновити смертну кару в Україні. Зазначимо, що наразі жоден із перелічених проєктів Сергія Гривка не ухвалили. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.